А теорію правил дорожнього руху можна буде опанувати тепер самостійно і без навіть відвідування автошколи, про що розповів спікер парламенту Руслан Стефанчук. За його словами, тепер майбутніх водіїв допускатимуть до іспитів на рівні з випускниками автошкіл. Натомість практику, як і раніше, потрібно проходити у спеціальних закладах. Я думаю, можна і вдома якось практику пройти, а часів собі за комп'ютером і пройшов таку практику. До слова, документ вже передали на підпис президенту. Як вам такі, до речі, ініціативи, щоб теорію можна було здавати, так би мовити, з дому, а от практику вже покатаєтеся десь там на майданчику? Ну, не здавати, а вивчати вдома. Тобто ти можеш сідись, ну, ні, не можна, ти все одно маєш йти і відповідно показати свої знання.